64-та доба широкомасштабної війни. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю вас. Під обстрілами російських військ за останню добу опинилося село на Дніпропетровщині. За словами голови обласної військової адміністрації Валентина Резніченка, росіяни тричі застосували касетні снаряди у селі Велика Костромка. Жертв немає. Понад півсотні вечірніх прильотів з боку Росії зафіксували на Сумщині, повідомляє голова ОВА Дмитро Живицький. Інформації про загиблих та поранених немає. Ворог продовжує наносити ракетні удари по Одеській області. Там вчора знову вдарили по мосту через Дністровський лиман, повідомляє голова військової адміністрації Максим Марченко. Переправу відновлюють, тож її експлуатація призупинена. У Сєвєродонецьку на Луганщині окупанти з Градів обстріляли одну з двох працюючих лікарень на всю область. За словами голови ОВА Сергія Гайдая, поранені лікарі та загинула одна цивільна жінка. Також на Луганщині гатили по гірській громаді, знищена електропідстанція, зруйновані житлові квартали, знайдено одного загиблого. На Донеччині за останню добу російські загарбники поранили 8 людей, повідомляє голова військової адміністрації Павло Кириленко. Росіяни двічі вдарили фосфорними снарядами по Авдіївці. В Мар'їнці внаслідок обстрілів загинув один мирний мешканець. Вибухи, які напередодні ввечері чули мешканці Одеси, виявилися роботою нашої ППО. Українська протиповітряна оборона збила над морем російський безпілотник, повідомили в Одеській міськраді. Ще 3 безпілотники «Орлан-10» і 1 крилату ракету напередодні українські захисники збили над Донбасом. Там учора наша армія відбила 6 ворожих атак, повідомляють в операції об'єднаних сил. Знищили 5 російських танків, 21 одиницю броньованої техніки, а також 1 артсистему, бойову броньовану машину, автомобіль та зенітну установку. Загалом, за даними Генштабу, по всій Україні від початку російського вторгнення наші захисники ліквідували майже 22,5 тисячі окупантів та тисячі ворожої техніки. Зокрема, понад 900 танків, 185 літаків, 155 гелікоптерів та 8 кораблів. У 2 відкритих школах захоплених районів Маріуполя діти підписують зошити «Маріуполь-Ростовська область». А псевдомер-колаборант вкотре заявляє про приєднання Маріуполя до Росії. Про це повідомив радник мера міста Петро Андрющенко. Він також опублікував і відео з Маріуполя. На кадрах видно бої та обстріли, яких, за версією Росії, там немає. За словами Андрющенка, відео знято 26 квітня. І про це свідчить те, що саме в цей день окупанти закрили територію лівобережного району міста через вуличні бої. А російська техніка з літерою «В», яку видно в кадрі, з'явилася у Маріуполі після Великодня. В ООН створили команду для евакуації мирних людей із маріупольського заводу «Азовсталь». Про це повідомив представник генерального секретаря організації Фархан Хак. З його слів, до евакуації цивільних ООН залучать найдосвідченіших співробітників управління з координації гуманітарних питань. На розробку плану піде кілька днів, але перш ніж почати евакуацію, обидві сторони мають надати гарантії припинення вогню в Маріуполі. Представники організації вже обговорили це із владою України і Росії. Напередодні в ООН повідомили, що російський президент Путін погодив участь Організації Об'єднаних Націй та Червоного Хреста в евакуації маріупольців із Азовсталі. Але пізніше в Кремлі сказали, що конкретних домовленостей не було. Російські війська мають бути вигнані з усієї окупованої ними території України, в тому числі з Криму. Про це заявила міністерка закордонних справ Великої Британії Лі Страс. За її словами, Заходу необхідно направити свою економічну міць на те, щоб не допустити повторення подібної агресії в майбутньому, у тому числі збільшити асигнування на оборону і використовувати всі наявні економічні важелі для витіснення Росії із західних ринків. Трас наголосила, що Захід має допомогти наростити оборонні можливості не лише України, а й інших країн, яким може загрожувати російська агресія, таких як Молдова та Грузія. За її словами, необхідно позбавити Путіна можливості оголосити про свою перемогу в Україні та використати цю війну як каталізатор для встановлення нового світового порядку.
Важке озброєння, танки, літаки, глибоке використання наших запасів, нарощування виробництва. Нам треба зробити це все. Наші санкції вже призвели до того, що Росія зіткнулася з першим дефолтом за зовнішнім боргом у цьому сторіччі. І нам треба рухатися далі. Путін не повинен мати можливість фінансувати цю жахливу війну. А це означає припинення імпорту нафти та газу раз і назавжди. У Польщі та Болгарії вже знайшли альтернативу російському газу після того, як Кремль призупинив постачання газу цим країнам через їхню відмову від розрахунку в рублях. У свою чергу, в уряді Німеччини кажуть, Москва більше не є надійним партнером в довгостроковій перспективі, тож закупівлю газу скорочуватимуть. Варшава більше не збирається купувати російський газ в країни-агресорки, повідомив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. За його словами, наразі сховища Польщі заповнені на 78% завдяки імпорту з півночі, півдня та заходу, а також власному видобутку. Завдяки нашим діям Польщі з осені взагалі не буде потрібен російський газ. Але ми також розберемося з цим шантажем, з цим пістолетом біля скроні, щоб поляки цього не відчули. Ми не тільки не піддамося цьому шантажу, але хочу запевнити своїх співвітчизників, що дії Путіна і Кремля не вплинуть на домогосподарства чи ситуацію у Польщі. Після припинення постачання природного газу з Росії Польща може замінити його енергоносіями з країн Азії, повідомили у Білому домі. А Болгарія отримувати газ із Греції. Схему постачання обговорили прем'єр-міністр Греції Кіріакос Моцітакіс та його болгарський колега Кирил Петков. Останній підтвердив, Болгарія і надалі підтримуватиме Україну, незважаючи на демарші Кремля. На жаль, в недалекому минулому до нас ставилися як до п'ятої колони Росії, і є багато політичних та економічних кіл, які досі захищають російські інтереси. Ми і наша партія будемо захищати лише інтереси Болгарії, а це означає повну незалежність, щоб бути частиною європейської сім'ї. Болгарія зможе прожити без російського газу. Це не можна порівняти з тими труднощами і злиднями, які зараз переживає український народ. Нагадаю, раніше Путін заявив, що недружні країни повинні платити за газ в рублях. І ця вимога була розцінена західними країнами як спроба зміцнити російську валюту в умовах західних санкцій. Болгарія у відповідь погрожує припинити транзит російського газу до Сербії та Угорщини. Призупинення постачання газу «Газпромом» – грубе порушення договору та шантаж з використанням третіх осіб, що не гарантує ні поставок, ні повернення наших грошей. Ми не піддамося такому рекету. Водночас Німеччина, яка є найбільшим споживачем російського газу після припинення постачання блакитного палива Болгарії та Польщі, більше не вважає Росію надійним партнером, заявив представник уряду ФРН Штефен Хебештрайт. За його словами, дії Росії продемонстрували, що на неї не можна покладатися в довгостроковій перспективі. В свою чергу, міністр економіки та віцеканцлер Німеччини Роберт Габек заявив, що ФРН готова відмовитися від російської нафти найближчими днями. Ми не беззахисні, коли енергія використовується як зброя. Потрібна диверсифікація енергетичної інфраструктури, оновлення, що базується на відновлювальній енергетиці та економічному споживанні. Нині така ситуація, коли федеральний уряд повинен готуватися до всіх сценаріїв. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пообіцяла негайну, єдину та скоординовану відповідь Європи на дії «Газпрому». І Польща, і Болгарія зараз отримують газ від своїх сусідів по ЄС. І це, перш за все, свідчить про величезну солідарність між нами. Але це також показує ефективність наших інвестицій в інтерконектори та газову інфраструктуру. Президентка Єврокомісії повідомила, що Франція, яка головує у Раді ЄС, має намір якомога швидше скликати засідання міністрів енергетики для обговорення шляхів протидії російському газовому шантажу. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Мародерять вже офіційно. Росія буде красти зерно та іншу продукцію з окупованих територій України. У Красноярському краї вирішили вивезти до себе сільськогосподарську продукцію з Херсонської області, яка частково знаходиться під контролем росіян. Мародерство вони пояснюють тим, що іноземні санкції вдарили по їхньому фонду сільського господарства. Тож тепер гостро відчувають нестачу овочів та зернових культур і потребують врожаю фермерів Херсонського регіону. Представники Красноярського краю називають це експропріацією та заявляють, що такий досвід зможуть успішно впровадити і росіяни з інших регіонів Федерації.
У росіян, які звірствували у Бучі, були розстрільні списки. Про це повідомив мер міста Анатолій Федорук. Він зазначив, бачив надруковані аркуші з переліками прізвищ. Там були чиновники, політики, атовці та активісти. Мер підозрює, складати список окупантам допомагали місцеві колаборанти. За останньою інформацією, росіяни вбили і закатували 412 мирних мешканців Бучі. Утім, цифра не остаточна. У місті досі знаходять нові тіла. Не знають і точної кількості тих, кого примусово вивезли до Білорусі. В Одесі попрощалися із загиблими під час ракетного обстрілу. Трирічною Кірою, її мамою та бабусею. Три покоління однієї родини трагічно загинули 23 квітня. Напередодні Великодня російська ракета влучила у 16-поверховий житловий комплекс. Валерія із немовлям та мамою ховалися від обстрілів у ванній кімнаті. Пряме влучання у їхню квартиру вбило всіх трьох. Церемонія прощання з родиною пройшла в Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Сюди прийшли знайомі, друзі, родини та сотні мешканців Одеси. Вона була дуже світлим, добрим чоловіком, дуже іскренним і при цьому дуже пробивною, цілеустремленною. Вона підтримувала Україну навіть в день своєї смерті. Утром вона ще виставляла пости в Інстаграм о допомозі одеситам, о допомозі Україні. Їй боліло, як і нам всім, за все відбувається. І ніхто не знав, що утром вона ще сама оказувала допомогу другим, а вечором уже всі ми оказували допомогу Юрі. Юра, батько тримісячної Кіри, під час авіаудару окупантів саме ходив до крамниці, тому залишився живим. Білоруського таксиста звинуватили в екстремізмі за те, що відмовився підвозити російського військового. За це на чоловіка завели кримінальну справу, повідомляє правозахисний проєкт «Вясна». Жодних інших деталей поки не відомо. Послухайте, як це було. Здравствуйте, а куда вы хотите поехать? Здравствуйте, там сразу ЖД переездом, там же ничего нет. По Майнрубов не то, чтобы не про то, что... Пока они выведут войска, мы вас не возим. До свидания. Обращайтесь к своему руководству. Запорізькі футболісти допомагають армії. Наставники юних гравців клубу «Металург Запоріжжя» влаштували благодійний онлайн-аукціон, кошти від якого передадуть волонтерам, що закуповують найнеобхідніше для наших воїнів. Колишній захисник ФК «Маріуполь» Іван Мамросенко вперше за кілька місяців вдягає свою клубну футболку. Моя дебютна гра в прем'єр-лігі, виходить, і я її зберіг на пам'ять. З палаючого Маріуполя Іван разом з однокубниками поїхали за кілька день після початку уторгнення РФ. Відтоді, каже, клуба, як і міста, фактично не існує. Больно навіть не за саму інфраструктуру, а за дітішок, там, які просто... Нічого не зробили за бабушек, дідусів. Зараз команди як такого немає, тому що і міста немає. Іван вирішив долучитися до благодійного онлайн-аукціону, який влаштували коучі ДЮСШ «Металург Запоріжжя». Футболісти вирішили продати раритетні футболки видатних гравців. Ексклюзивна футболка Андрія Ярмоленко, це футболка Євгена Задою, також вихованця нашої школи. Аукціони з продажу футболок знаних футболістів проводять на своїй сторінці в соцмережі. Стартова ціна кожної – 1000 гривень. Звісно, чим більше, тим краще, але вважаю, може, зможемо зібрати до 30 тисяч гривень. Вони будуть витрачені виключно на екіпірування. Зібрані гроші віддадуть волонтерам, що допомагають нашій армії. Максим, який, зокрема, опікується потребами тероборони, вже визначив, на що витратить кошти. Хлопці сказали, їм треба будь-яка форма, ну, саме військова, тактична. Тому, в першу чергу, це буде кошти витрачені на форму. Благодійний аукціон заради підтримки запорізьких оборонців триватиме ще кілька днів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», «Марафон», «Єдині новини». 30 тисяч квартир для українців, які втратили житло, хочуть збудувати вже до кінця цього року, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Вартість робіт, зауважив, обійдеться державі приблизно в 36 мільярдів гривень. Але це тільки 20-та частина від необхідного мінімуму, адже з початку повномасштабної війни внутрішньо переміщених осіб в Україні вже понад 2 мільйони. Станом на зараз для забезпечення всіх переселенців житлом, зі слів Тимошенка, потрібно 600 тисяч квартир. Тож, крім того, що будуватимуть, будуть також викуповувати уже готові оселі. У перші кілька тисяч із них людей заселять уже за 2 місяці.
Є в наявності зараз, нами пропрацьовано більше 4000 квартир вже готових, в яких там треба тільки завести меблі. Є той клас квартир, це 1261 квартира, які будуть готові до липня. І 17500 квартир будуть готові на осінь.